Ну, я хочу, щоб всі знали, що я працюю на Єрмака, вибачте, просто я працюю на Офіс Президента, я працюю на Андрія Борисовича Єрмака. От. І якщо хоч якась собака буде на мене гавкати, я піду, поскаржусь Єрмаку і вам це звертаюсь до народних депутатів, там, до працівників Офісу прокурора, генерального прокурора, до МВС. Не дай Боже, ви, не дай Боже, хоч косим поглядом на мене подивитись, я Єрмаку скажу, вам хана, зрозуміли там всі, подаяння приносити під двері моєї квартири, все.